Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про 155-ту бригаду. Але я їх сильно лаяти не буду. Це буде відео не про те. Тому що 155-та бригада виступає чудовим лакмусом до цієї всієї нашої ситуації. А вона вкрай погана. От просто куди не глянь. Перше, це, так би мовити, проект. Ну, якщо не президента, то точно під егідою. Дивіться, ми вже вдруге піднімаємо тему 155-ї бригади. Навіть на ставці піднімалося це питання. Президент взяв на особистий контроль нібито ситуацію. А що ви думаєте про ситуацію в 155-й бригаді? Як стало можливе таке масове дезертирство? І це тих людей, які поїхали на навчання у Францію. І, так би мовити, готувалася якась певна еліта військова, чи не так? Знаєте, що цікавий парадокс, що 155-та бригада – це одна з 3 структур, які були сформовані у 24-му році. Це був сформований корпус морської піхоти, 7-й корпус, 7-й корпус десантно-штурмових військ, була створена ще одна бригада і 155-та. Все. Тобто, і що ви цим хочете сказати? Я просто не зрозуміла. Що ви цим хочете сказати? Ну, це про те, що про масовість, умовно кажучи. Тобто, дійсно було питання можливості відбору людей. І дійсно, відбір відбувався, скажімо, за стандартом НАТО. Є такий званий стандарт J7, тобто підбір людей відбувався за певними характеристиками, тим паче, що французи зобов'язувалися повністю надати зброю і оплатити процес навчання і самої зброї, а ми розуміємо, що західні країни, вони вміють рахувати гроші, вони вміють власне вміють і контролювати за процесом. Тим паче там повністю процесом займалися французькі фахівці, французькі інструктори і французькі офіцери. Взагалі-то 155-та бригада планувалася, давайте так, що хотіла влада, і що з цього вийшло. Планувалася вона явно як зразкова така бригада, вона, якщо чесно, навіть у ЗМІ, так би мовити, транслюється як зразкова бригада. Ну, тобто там був проект такий от просто вишенька, така бусінька, рибочка, сонечко. Тобто президент, напевне ж, особисто договорився з Макроном, треба розуміти. Ну не просто ж так за гарні оченята французи, так би мовити, нам допомогли. Тобто французька сторона, вона допомогла, чим могла. Французька сторона виклалася в тому плані, що військовим була надана підготовка по стандартам НАТО. Те, що військовим це не сподобалося, це одна історія. У Франції мене абсолютно нічому не вчили. Туди забирали тих, хто по штатці вже був розписаний на певні посади. Те, що показували по телевізору, що десь там на полігоні бігали, стріляли, це в принципі воно відбувалося. Але мені здається, що ця підготовка трошки недостатня, зважаючи на те, скільки на це грошей потратили. Я, наприклад, не знаю, що я маю робити. Я не готовий підставляти і виконувати якісь команди з ненавченими людьми. Плюс я сам ненавчений. У мене мало би бути в підпорядкуванні близько 30 людей. Я не готовий їхніми життями ризикувати. Повністю загороджена територія, де ми проживали. Французи ходили з собаками навколо. Дрони вночі запускали над цією територією. Паркан був з колючим дротом. Ну, якимось чином і там примудрялися втікати. Чесно кажучи, якби за нами не дивилися, як в тюрмі, то там би половина втекла. Краще я піду в СЗЧ. Якщо зловлять, то двері тюрми рано чи пізно відкриються, а кришка труни не відкриється. Але справа в тому, що з політичної точки зору це якраз чудовий приклад міжнародної комунікації, яка не лише деструктивна, а, так би мовити, в ідеалі конструктивна. Але щось пішло не так. Перше, я думаю, що пішло не так, це що французька сторона, так би мовити, взяла на себе мінімум, якщо чесно, наші б це могли зрозуміти, тому що французька сторона, вона все ж таки приймаюча сторона, і тому перше, що зробила французька сторона, це перш за все поганяла наших хлопців по стандартах НАТО. Так би мовити, по боям безпосередньо в межах міста, так би мовити, по цих всіх міських локаціях.
Тобто французька сторона постаралася, плюс французька сторона виділила, так би мовити, броньовані машини. Це також щось та значить. Але де була в цей момент наша українська сторона, ви мені поясніть? Щоб ви розуміли, СЗЧ 155-ї бригади були ще в процесі формування цієї бригади. І вже там у нас намалювалося 900 з лишком людей, які пішли в СЗЧ. Воно і зрозуміло. Ближче до кінця я вам розкажу, чому зрозуміло. Тому що, рахуючи ті обставини, в яких воюють наші хлопці, ніхто не захоче помирати. Чесно я вам скажу. Можете подивитися на Покровськ. Або, так би мовити, згадувати в пам'яті Покровськ, хто краще за мене знає ситуацію, тому що я буду розповідати сильно зі слів. Але, тим не менше, поки що у нас бригада формується. І поки що безпосередньо хлопці приїжджають у Францію, звідти також у СЗЧ йдуть 50 людей. Знову ж таки, про людську комплектацію бригади я, якщо чесно, достеменної інформації не знайшла. Тобто бригада в ідеалі це 10 тисяч, щоб ви розуміли. От 10 тисяч – це бригада. Хто мені пояснить, чому 155-та бригада складає 5800 людей? Доїхало до Покровська. Хто мені пояснить оцю, так би мовити, цифрову мішуру? Тобто, уже тут у нас чітко проявляється, даруйте за матюк, але я його навіть запікувати не буду, тому що, як ви поясните, так би мовити, оце розпиздяйство гарними словами? От як його назвати? Так гарно, лаконічно, змістовно, ґрунтовно і без матюка, ви мені поясніть. От як його оце все пояснити? Розумієте, солдати не винуваті. Абсолютно не винуваті. Їх кидали з одного кінця в іншого, як сліпих кошенят. Вони тієї Франції не бачили. Зрозуміло, що вони захотіли піти в самоволку. Це, звісно, їх не сильно виправдовує, але тим не менше, можна зрозуміти, рахуючи складні обставини тут у нас в Україні, і з військовою підготовкою також, що, так би мовити, за самоволку у Франції, якщо чесно, лаяти треба не хлопців, а наш безпосередньо уряд. Тому що я вже не знаю, як набиралися ці хлопці. Хлопці були зразково молоді, підготовлені, фізично підготовлені. Тобто тут природа постаралася, тут влада не винувата, так би мовити. Влада тільки відібрала, так би мовити, зразкову типу бригаду. А те, що з нею треба було щось робити, наша влада не додумалась. Тобто те, що я бачила по інформації по 155-й бригаді, там куди не ткни, не догледіла наша влада. Бо наша влада, не рахуйте за матюк, пісюки конкретні. А як назвати людину, яка не думає головою, а думає місцем прямо протилежним голові? От як її назвати? І ще цим хизується. Є кадри. Що, а, так би мовити, пісюшну тему у нас не відбереш. Але далі зараз піде конкретна пісюшна тема, чесно я вам кажу. Тому що, знову ж таки, загинайте. Комплектація бригади людської 10 тисяч людей. Зараз 5800. Так, знову ж таки, пробігала інформація, що 155-ту бригаду, так би мовити, таскали інші генерали. Я не розумію, навіщо це. От я просто не розумію. Якщо є стандартна комплектація, поки що суто людська бригади 10 тисяч, значить, напевно, ви маєте укомплектувати бригаду в кількості 10 тисяч чоловік і вже тоді відправити її на фронт. Я все розумію? Чи ні? А тоді вже, якщо раптом у вас буде стільки бажаючих служити в армії, звісно, ви можете створити нові бригади.
За умови, що старі бригади у нас функціонують. Можете поматюкатися там за кадром, я вам дозволяю. Тому що, знову ж таки, судячи по чутках, і це військові кинув один, так би мовити, м'ячик на ваше поле, от чого ви не кажете? От ви ж безпосередні учасники подій. Як вам може допомогти медіа, якщо ви мовчите? Як вам може допомогти громадське суспільство, якщо ви мовчите про таке? Розумієте? Ну, тобто те, що людей взагалі-то тягають з бригади в бригаду, я чула давно. Але, мають же ж бути військові авторитети. Я розумію, що не всі прямо командири це можуть зробити, але має бути якийсь військовий авторитет, який скаже: Володимир Олександрович, перестаньте майтеся фігньою. Розумієте? Тому що ваша фігня нам вартує життя. І Володимир Олександрович має сказати: добре. Якщо він цього не скаже, то треба йому ще раз повторити, поки до нього не дійде. Але то таке. Справа в тому, що ми не укомплектували 155-ту бригаду людьми. Від процесу формування до наших днів, навіть з людським, так би мовити, капіталом, наша влада не справилася. Це, так би мовити, це зразкова бригада. Одні, щоб подивитися на профі, як вони працюють. Ні! Ми будемо чудити по-своєму. Ми молодці! Ми дуже класні. Але зараз буде взагалі дуже класна розмова. Тому що це ж все гра на людське життя. Тільки це вже, так би мовити, поле бою. Це ж починається зараз конкретна гра на людське життя. Тому що інформація з розряду «одна баба сказала», почула я у одного блогера, що під Покровськом, куди кинули необ'їжджену 155-ту бригаду, за це треба відірвати руки всім дотичним, включаючи нашого верховного головнокомандувача, як це так, 155-та бригада зразкова. Я правильно розумію? І ви кидаєте під Покровськ, де концентрація військ противника 70 тисяч чоловік. І 155-та бригада стоїть в кількості 5800. На ваше щастя, хоча далеко не факт, я дізналася, що там була ще одна бригада під Покровськом. Може, їх там було більше. Але рахуючи капітальний недокомплект, буквально вже людський, я вже мовчу про техніку, просто порахуйте на людях, зведіть 70 тисяч і 5800. Перевага противника кратна 1 до 1000. І це ще дуже грубо. Це ще я так буквально глазиком прикинула. Я не сильно люблю рахувати. Але я, коли почула це співвідношення цифр, мене очі на лоб полізли і, так би мовити, волосся зашевелилося. От якщо ви просто подивитеся на математику по людях, це я ще до техніки не дійшла, розумієте? Ще раз кажу, військові, говоріть. Я не знаю, як говоріть, але говоріть. Тому що не можна виграти у противника, коли на одного солдата приходиться 1000 інших солдат. Розумієте, я історик, який чесно каже, що я симпатизую військовій історії. Оце я так і симпатизую. Тобто не можна сказати, що я зовсім не розумію ситуацію. Ні, я щось розумію на рівні любителя. І оце щось я розумію, що, так би мовити, це просто пісюки у нас при владі. Знову ж таки, не вважайте за матюк. Вони об'єктивно пісюки. Як ви допускаєте на 3-му році активної фази війни, як ви допускаєте, що ви кинули молодих необ'їжджених солдат, так, вони пройшли підготовку, так би мовити, але все, що у них є, зараз я про техніку поговорю, це французький БМП. І здається, чи німецький, чи італійський, там французька сторона постаралася явно.
Наші, знову ж таки, пісюки не вважайте за матюк, бо це правда. Тобто, матюк, сказаний по суті, не вважається матюком. Але все, що було в 155-й бригаді, це одні БМП. Так, французькі. І, здається, ще чиїсь. Але лише БМП. Хто з влади відповідальний за те, що у 155-й бригаді добре? Нехай вже лише у 155-й бригаді, але ж це зразкова бригада. Розумієте? Це ж зразкова, це всі мають бачити, так би мовити, що от 155-та бригада, вона рулить. От не те, що людина вигадала, а там 155-та бригада рулить. І де вона рулить? Все, що має по факту 155-та бригада, це машини БМП. Навіть я, історик, який симпатизує військовій історії, чудово розумію, що це фігня нездорова. І що не можна на таке підписуватись. Я, цивільна дамочка, це розумію. Як це пояснити Володимиру Олександровичу? Напишіть мені в коментарях. Можете, так би мовити, як відчуваєте. Тому що я цю ситуацію відчуваю з сильним матюком і вам я дозволяю. От як? Просто як? Без дронів, без ребів. Народ, у вас там є одне життя. Якось здобивайтеся від командування, що треба закопатися. Просто закопатися в землю, і не лише в траншеї. Тобто не можна вести наступальний бій при перевазі противника 1 до 1000. І я розумію, що це плюс-мінус, якщо чесно. Там військові мене поправлять, де там плюс, де там мінус. Але це просто надзвичайна ситуація. Скільки було наших людей під Покровськом? Чесно мені скажіть. 20 тисяч? 15? Може, не дай Бог, 30? Ну, мало лі, може, десь якісь бригади по флангах прикривали Покровськ. Ну, це все одно не діло. Щоб ви розуміли, так би мовити, маленький історичний екскурс. Ворога можна перемогти, от якщо ви, так би мовити, просто вийшли в поле і просто на рівні Васі подивилися і вирішили, як ми, так би мовити, цього противника будемо мочити. Так от, ви можете мочканути противника у співвідношеннях 1 до 1, 1 до 2 і 1 до 3. Все. Це те, що може типовий Вася. Ну, мало лі, Васі допоможе ландшафт, у Васі є зброя, так би мовити. Вася добре підготовлений, тому що співвідношення 1 до 3, як ви розумієте, це професійний солдат. 1 до 1 справиться взагалі типова людина, головне, щоб були в неї м'язи. 1 до 4 – це вже хард левел, щоб ви розумієте. 1 до 4 – це, наприклад, Олександр Македонський. От він міг перемогти противника у співвідношенні 1 до 4. Це Олександр Македонський. Не потужний наш лідер Володимир Олександрович. Це якийсь Олександр Македонський. 1 до 4, 1 до 5 в нього були сутички. Але македонське військо перемагало тому, що у них був, так би мовити, полководець. Наполеон також хороший приклад, хоча я не можу по пам'яті сказати його співвідношення противника. Але оскільки Наполеон це вже більш, так би мовити, плюс-мінус, ну це не зовсім сучасна історія, але, так би мовити, історія, яка вже знала медіа, то Наполеон, коли перший раз розгромив прусаків, він так їх налякав, що далі Наполеон міг вийти в поле і сказати «бу!» І прусське військо просто розбіжиться. Тому що це уже харизма, так би мовити, полководця. Самі французькі солдати були на рівні звичайного Васі.
Ну, тобто, військо плюс-мінус у будь-який час воно не змінюється, щоб ви розуміли. Не треба думати. Тобто, якщо ви хочете перемогти противника у співвідношенні 1 до 5, 1 до 6, 1 до 7 і вище, це вже рівень великого полководця. У мене питання, на яких небесах літає Володимир Олександрович? Він допустив на фронті співвідношення наших військ та противника, знову ж таки, плюс-мінус, на мій хлопський розум, 1 до 1000. Знову ж таки, я дамочка, але для мене це просто аут. Ви не можете нічого вимагати від солдат, якщо у нас співвідношення військ на фронті, порівняно з противником, 1 до 1000. Ви можете просто подивитися на поле бою і тихо підписати капітуляцію. Власне, цього, напевно, і добивається Путін. І ми можемо протистояти Путіну, якщо ми тупо окопаємося по всій лінії оборони. Притом не просто окопаємося, а грамотно окопаємось. Для цього, так би мовити, командири, давайте я вам ще розкажу одну дамську історію, ну не зовсім дамську, тому що взагалі-то я, коли помоніторила оцю всю історію про 155-ту бригаду, мені її бос згадався мій супермаркет. Чесно. От якщо ви, хлопці, думаєте, що ага, там, знову ж таки, дамочка ні чорта не тямить, ви забуваєте те, що взагалі-то військовими командують цивільні. Ну, та сама адміністрація президента. Як ви думаєте, який рівень освіти в адміністрації президента? Тицніть мені коментик. Який у них рівень? Вони, так би мовити, ділки. А ділки, так би мовити, вони також народ плюс-мінус однаковий. Все, що їм треба, це вигода, максимальна вигода для себе. І таких людей повно на керуючих посадах. Але, так би мовити, одна адміністрація супермаркету мені прямо сильно нагадала цю всю історію. От щоб ви, командири, розуміли, що ви насправді не одні такі. Спитайте в продавців у магазинах, як вони виживають. Так от, поставили мене один раз в магазин з нульовим виторгом, тому що він був новий, так би мовити, щойно відкрився. Там був маленький магазинчик. І поставили в той маленький магазинчик маленьку кавову машину. Хтось вирішив, не зрозумівши ситуацію на землі, а навіщо? Що на маленький магазинчик нам знадобиться маленька кавова машина, да? Ну, типу, логічно, на перший погляд. Але разом з цим адміністрація супермаркету вимагала, щоб, так би мовити, касир робив чек. Піднімав чек. Кількість чеків, так би мовити, середнє навантаження на чек. Там не буду розповідати оці всі чекові історії. Я хочу розповісти про кавову машину. Тому що, коли я почала піднімати, так би мовити, кількість покупок в супермаркеті, то, як виявилося, кавова машина у нас стала топчиком. І в кінці, коли я вже йшла, кавова машина робила 120 чашок на день. Розумієте? Це велике навантаження на бідну кавову машину, яка за один прогон могла зробити 20 чашок кави. Всього-навсього. Лаялися всі, щоб ви розуміли. Лаялася я, лаялися мої клієнти. Вони казали, та що це таке? Ми заводимо каву в свій чек, підходимо до кавової машини, а вона капризнічає. Бо у неї прогон 20 чашок, щоб ви розуміли. А поряд в мене жили кофімани, такі тотальні. У мене була військова прокуратура, в мене було, до речі, військове командування «Південь» поряд. Тобто до мене бігали всі військові. Прокуратура дуже часто бігала. Коли хлопці працювали, я не знаю. Але, так би мовити, вони сильно любили каву. І, в принципі, вони пацани нормальні, але не знаю, чи я з ними була б рада зустрітися на професійному рівні, маю на увазі. Тому що так, то вони балакати, пацани ще ті.
Але вони пили каву. Прямо сильно пили каву. З одного боку вони робили виручку магазину, з іншого боку кавова машина не справлялася. Бо хтось додумався поставити маленьку кавову машину, маленький магазинчик. Типу все логічно. І там я вже не пам'ятаю, здається, крок був в межах півроку чи що. Десь так. Кавова машина взагалі-то стала піком нашим великим. З одного боку вона робила чек, і з іншого боку вона була великою проблемою. Тому що і в мене було не 10 рук, і кавова машина, так би мовити, не витримувала навантаження об'єктивно. Що я вже не робила? Я спочатку по-хорошому говорила з менеджером, казала так, моли так. Тобто люди лаються. Я раз сказала, не почули. Я зрозуміла, що мене не чують. Тобто я намагалася говорити по-хорошому. Думаю, добре, не хочете ви мене слухати, ваше право. Ваше право. І я зрозуміла, що в мене є взагалі-то зброя. Це мої клієнти, як ви розумієте. І треба сказати, що я не той продавець, який боїться, так би мовити, оцієї книжки, так би мовити, скарг та пропозицій. Я так подивилася на те, що начальство час від часу заглядає в книгу скарг і пропозицій, таким закоханим поглядом, і зрозуміла, що це тиск. Тобто це тиск, по-хорошому, не лише на мене. Я стала просити клієнтів писати, так би мовити, в цю книжку. Мої клієнти часом боялися, ну як це ж книга скарг і пропозицій, я ж тебе підставлю, любий ти мій продавець. Не підставлять, тому що саме за рахунок того, що ми клієнти стали писати в книгу скарг та пропозицій, начальство нарешті подивилося на ситуацію і поставило більшу кавову машину в маленький магазинчик. Тому це те, що я кажу взагалі-то військовим, раджу всіх, хто, так би мовити, на рівні офіцера, плюс-мінус і вище. Тобто говоріть з начальством, тисніть на начальство. Якщо ви думаєте, що ваше начальство вас почує ще й з першого разу, та ніфіга подібного. Спитайте в будь-якого продавця. Не чує такого начальства. Те, що у вас можуть бути якісь проблеми по ходу виконання задачі. Вони, в принципі, не знають, що по ходу виконання задачі бувають якісь проблеми. Але вони бувають. Наприклад, військові не можуть самі собі вирити окоп. Ну як? Вони можуть вирити траншею, але якщо треба поставити доти і дзоти, це те, що потрібно зараз для оборони України, то самі по собі військові цього зробити не можуть. Для цього має вище військове начальство піти, так би мовити, до цивільного плюс-мінус військового начальства і поговорити з ним. Уже як ви будете говорити з нашим Володимиром Олександровичем? Мені, як громадянину України, глибоко байдуже, чесно я вам скажу. Але це треба зробити. Тому що зараз ситуація на фронті така, що нам треба просто тупо окопуватись. Нам треба окопатися і чекати, поки оці всі сили російські, так би мовити, не виснажаться. Цілком і повністю. Тому що сподіватися на те, що у нас в кожній бригаді десь, можливо, народиться по 100 царів Леонідів, я б не сподівалася. Як правило, ми відштовхуємося від гіршого сценарія, що у нас немає під боком царя Леоніда. І те, цар Леонід такий був розумний при Фермопілах. Я подивилася б на царя Леоніда під Покровськом. Розумієте? І це плюс-мінус ситуація, знову ж таки, але там плюс-мінус, ну, не зовсім чисте поле, але тим не менше місцина час від часу проглядується. Я так думаю, звісно. І це просто неприпустима ситуація. Про неї треба говорити, тому що Володимир Олександрович, чого я його поставив на заставку, вже, так би мовити, перейшов всі межі, якщо чесно.
Його некомпетентність видно здалеку. Військові не мають про це мовчати. Просто не мають, тому що ваше мовчання – це потурання, так би мовити, буквально вбивству своїх людей, своїх знайомих на полі бою. Та й взагалі-то це загрожує безпосередньо вашому життю, тому що вас можуть стерти банально. Для того, щоб вас не стерли, ви маєте боротись. Військові мають опиратися на громадянське суспільство. Це те, що можна зробити. Ну і плюс вище військове керівництво має чітко розуміти, що ні про які контрнаступи, ні про яку Курську область, ні про що ми не говоримо зараз. Ми всім розказуємо, що ситуація в Україні складна, дуже складна і так далі і тому подібне. Але більше в жодні лобові атаки ми не ходимо. Тим більше в кількості 5800 у бригаді. Без дронів, без нічого. Ми не ходимо в такому комплекті. Зовсім. Ми окопуємося, тупоримо траншеї. І, так би мовити, заливаємо їх бетоном. Будуємо доти і дзоти. Будуємо 3 лінії оборони. І так, як скажуть військові, а не так, як нафантазували собі цивільні, які дісталися до влади. Ми так не робимо. Якщо ми хочемо вижити як країна, перше, що ми робимо, ми стаємо в глуху оборону. І кажемо, що Україна вистоїть. Конкретно вистоїть, якщо наше начальство відірве дупу від стільця. От тоді залізно вона вистоїть. А тоді ми вже починаємо щось думати. Ну, як ми не просто щось думаємо, ми думаємо конкретно про мобілізацію. Це зрозуміло. Тому що очевидно, що нам потрібна грамотна мобілізація. Ми, так би мовити, відмовляємось від бусифікації та іншої фігні, а то все, що я чую по матеріалам з цього боку, то там ситуація щоразу цікавіша. Уже цивільні категорично відмовляються, так би мовити, сидіти в ТЦК. Конкретно. Відмовляються, вони починають бунтувати і правильно роблять, вони не хочуть помирати, вони не хочуть йти на забій. Тому що це проти людської природи. Ви не можете звинуватити людину в тому, що вона не хоче помирати. Ну, тобто, якщо ви такі розумні, то подайте людям приклад. Ну, ви ж не подаєте приклад ви самі. Ви сидите в своїх теплих кабінетах. Це ніфіга не подача прикладу. Зовсім. І, так би мовити, ми будуємо конкретну програму мобілізації. Зрозуміло, що нам потрібні всі люди, але нам не потрібні аби хто. Нам потрібні мотивовані люди. Можна мотивувати грішми, це добре, але потрібна повна комплектація воїна від А до Я. Потрібна комплектація дронами. Тобто у нас 3-й рік війни, а у нас в технічному сенсі навіть кіт не валявся. Ну, тобто історія з мінами крутиться вже, напевно, в 4-й раз. Знаєте, чому вона крутиться? Та тому, що наша влада впевнена, що їй за це нічого не буде. От якби наша влада розуміла, що за кожну браковану міну хтось відповість, то наша влада думала б інакше. А так вони впевнені, що нічого не буде, і вони далі штампують браковані міни. Вони і далі, так би мовити, ставлять палки в колеса бізнесу, не дають розвиватися дронам, принаймні не ставлять їх на потік, а навіщо? Ми ж такі потужні, ну все ж логічно. Ні, якщо Володимир Олександрович хоче особисто, так би мовити, власним прикладом лякати ворогів, транспарант йому в руки, тільки нехай покаже приклад конкретний. Наполеон ходив з військом в бій, Олександр Македонський ходив з військом в бій. Де Володимир Олександрович? Тому що співвідношення 1 до 1000 цим 2 полководцям навіть не снилося. А Володимир Олександрович, так би мовити, зумів.
І він же ж, так би мовити, він не виграє при цих розкладах. Ну це зрозуміло. Навіть мені зрозуміло, що при таких розкладах війну не виграти. Але послухати розумного нам якось не цікаво, да? Я, до речі, яструб, і я, якщо чесно, за продовження бойових дій, але, знову ж таки, в нашій ситуації все, що я можу порекомендувати, це глуху оборону і тотальну дипломатію. Ну, тобто, зараз дипломати можуть прикрити військових. Тобто, ми маємо погодитися на ленд-ліз, нарешті. Ми маємо якось його продавити, я не знаю вже як. Відносини зі США у нас вкрай погані, от прямо гірше немає куди. Це взагалі не робота дипломатії. Ну, тобто, я сама не прихильниця Трампа, але Трамп – майбутній президент США. Він уже фактично плюс-мінус президент США. Хоча ще не пройшов інаугурацію. Ну, тобто, з ним треба домовлятися. Домовлятися, а не підлизуватись. Від цього залежить життя наших хлопців. Ми маємо чітко просигналізувати США, що нам потрібен ленд-ліз. Чітко, словами через рот. Ми підписуємо ленд-ліз, тому що по-іншому ви не наситите технікою наші війська. І та ленд-ліз це буде ще пів біди, так би мовити, пів проблеми. У нас має налагодитися власне виробництво. У нас 3 роки чим займалася влада за час активної фази війни. Незрозуміло. І до відповіді ви їх також не притягнете. Бо що ви їм зробите? Отакі у нас, так би мовити, пироги нехороші. Вони і далі будуть все робити через пень-колоду, тому їх треба міняти. Влада чітко має розуміти, що або вона підписує ленд-ліз із Трампом, пояснює Трампу, що так, як він дивиться на ситуацію, так не буде. От відразу не буде. Навіть по перегляду його, так би мовити, ситуації, навіть так не буде. Хоча я туди ще не заглядала, але я впевнена, що і там Трамп трішки нафантазував. Ні, воно так не буде. Я вам можу чітко сказати. Україна має стати в глуху оборону. Ленд-ліз має наситити війська України зброєю. Хоч би якоюсь. Ми запускаємо наше власне виробництво. З Володимиром Олександровичем чи без нього мене не цікавить. Для мене головне, щоб наші політики нарешті почухалися і почали думати головою, а не тим, чим вони думають зазвичай. Вони беруть ситуацію в руки, перестають красти, перестають, так би мовити, вичавлювати з людей останнє. А що ви хочете? Тобто Володимир Зеленський куди не дотягнеться перстом, він те все й угроблює. Він вичавлює з економіки останні соки. Навіщо? Мало того, що впадуть донати, це зрозуміло, тому що підніметься інфляція. Це не те, що люди такі погані, підніметься інфляція, піднімуться податки, а жити людям на що, ви мені поясніть? Просто поясніть, на що людям жити. А ці люди мають підтримувати військо. Хоч так по-людськи. І, так би мовити, розраховуватися з Володимиром Олександровичем регулярно. Це просто неприпустима політика. Якщо Володимир Зеленський ще раз підніме податки, його просто піднімлять на руки і поведуть, так би мовити, до арки дружби народів, як я йому обіцяла. І там повісять тихенько. Бо він їй-бо доривається. Він не розуміє ситуації, але хоче, щоб всі його восхваляли як потужного лідера. Він просто не заслужив. Просто. І я вже закругляюся, бо мене понесло. Але, народ, якось робіть висновки, навіть зі 155-ї бригади. Тому що ми допускаємо неприпустиме. Є ще такий термін, як військовий злочин. От те, що робить Володимир Зеленський, це, якщо чесно, тягне на військовий злочин. Довести до того, щоб співвідношення людей в тебе в армії було 1 до 1000, полководець ви наш, сонцесяйне, так би мовити, величко.
Краще б ви далі нас смішили, чесне слово. Це просто неприпустима ситуація, і це тягне вже на військовий злочин. Тому що ви свідомо стираєте людей. Я колись приводила, так би мовити, ситуацію зі звільненням Києва, як на військовий злочин з точки зору СРСР. Ну, тобто не так, як оборонялися німці, а так, як наступали радянські війська. То також був військовий злочин. Ми зараз цей військовий злочин з одного боку будемо бачити під Херсоном. З іншого боку, по всій лінії Українського фронту ми також будемо бачити його тільки зі свого боку. Володимир Зеленський, я так розумію, сильно хоче в Гаагу. Я розумію, що Путін піде туди перший, але Володимир Зеленський слідом за ним другий. Тому що на вулиці 21 століття. І ніхто вже не буде спускати нашому диктатору військовий злочин. Ніхто не буде. Допускати ситуацію в війську до такого стану просто неприпустимо. Ви довели солдат до ручки. Солдат і всіх громадян, Володимир Олександрович. Будь ласка, візьміться за голову. Чесно. Це, так би мовити, останнє китайське попередження. Бо далі буде в рази цікавіше. Далі, якщо ситуація раптом не зміниться, то ситуація буде дуже цікава для історика. Але не дай Бог для, так би мовити, сучасника. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!